Оце перший прильот був ось сюди. І пішло зразу, вікна повискакували, це перший прильот сюди. Пенсіонерка Ніна Дрига показує наслідки ворожих обстрілів на своєму подвір'ї. Її вулиця на самісінькому краю села. Жоден з будинків тут не вцілів. Десь зачепило не дуже сильно, а десь хату розбило вщент. У пані Ніни і дахи, паркани, вікна геть посічено уламками. Трошки, звісно, ну, вроді би задержало. Друге, що один пакетник розбило, а один остався, вроді би, як цілий. Це що скотчем мотали, ліпили. Як люди, так оце ж і я робила. Втім, пенсіонерка вважає, що її родині ще пощастило. Усе можна відбудувати. А от те, що одного разу через обстріли хата не спалахнула, взагалі вважає дивом. Жінка й досі пам'ятає початок війни так, неначе це сталося щойно. Розпач, розгубленість, перші вибухи та перші руйнування. У мене дві худобинки були, йшла коров доїти. І я перелякалась, до такої степені перелякалась, що я не знаю, як внуку забігла, кричу бігом. Вставай, кажу, що воно таке, я не пойму, що він її схватився, каже, бабунь, це війна. Це ж роді. Думали, що воно мене так, ото пугають, а воно показалося, що не напугали. Таке горечко, це лихо прийшло. Під нескінченними обстрілами родина Дрих протрималася кілька місяців. Але на початку травня, коли вогонь окупантів став майже безперервним, довелося виїхати. Втім, до рідної хати пенсіонерка повернулася відразу, щойно ЗСУ звільнили Дубівку. Побитий будинок підлатали, воронки у дворі позасипали. Цього літа навіть город змогла посадити, каже пенсіонерка. А от без електрики обходитися зараз найважче. Літом так не знаємо, куди з'їжджай, багато не навариш, бо воно пропадає. А так у холодильник би поставив, да вже ж. То і вроді огород є, на огороді там отож все лазиш, а потім бросаєш усе, біжиш що-небудь зварити, хоч на один раз поїсти. Генератори, які тут є ледь не у кожній жилій оселі, ситуацію майже не рятують. Їхньої потужності вистачає хіба що на те, щоб підзарядити телефони та води зі свердловини накачати, говорить сусід пані Ніни Сергій. Холодильник не робить на генераторі, 2 кВт генератора, як він може робити. Якщо будеш кожен день запускатися ще на холодильник, то бензин буде уходити. Багато хто з дубівчан не приховує, якщо в будинки дадуть електроенергію, відразу повернуться додому. Бо зараз, коли світовий день аж занадто короткий, обходитися без неї особливо важко. Тож появу на вулицях Дубівки бригад обленерго люди зустрічають із неабияким оптимізмом, адже світла тут немає від початку березня 2022 року. Пошкодження ліній у самому селі фахівці називають середніми, а от високовольтна була практично пошматована. На додачу, на всій її протяжності добряче попрацювали російські мінери. По високовольтній лінії дуже масово замінована лінія була, дуже багато вибухових пристроїв. А по лініям 0,4 кВт низьковольтним тут майже нічого не було. Все майже чисто було. Трошки попрацювали сапери, але не дуже велика кількість. Втім, ризик у цій роботі залишається завжди. Одного разу, у квітні минулого року, Євген вже відчув на собі підступність ворожого боєприпасу. Автівка, на якій бригада їхала відновлювати електропостачання після чергового обстрілу, натрапила на протитанкову міну. Це те, що залишилося від авто. Євген разом зі своїм братом-близнюком Григорієм, вони були у складі ремонтної бригади. Вціліли просто дивом, хоча й отримали важкі поранення. Та обоє після тривалого лікування повернулися до роботи. Чуємо вибухи, да, ну це для нас звичайно. Працюємо, не зупиняємося. До небезпеки, що стала вже звичною, нині додалися ще й несприятливі погодні умови. Втім, основний обсяг робіт вже виконано. Майже всі будинки села вже з електрикою. По високовольтній лінії працював підрядник. Замінили близько 60 опор та близько 20 кілометрів дротів. По лініям 0,4 кВт замінили 20 низьковольтних опор. Також відремонтували вже майже три лінії, вже майже три підстанції,
і ліній по ним. До війни у Дубівці постійно мешкало з 500 людей. Зараз 130. Багато хто з дубівчан, хоча й не живе тут постійно, навідується дуже часто нагодувати домашніх тварин чи доглянути подвір'я.